Добрий ранок, шановні брати та сестри. Сьогодні ми зосередимось на неймовірній жертві, яку приніс наш Спаситель, і на великій надії, яку вона приносить кожному з нас. В Євангелії від Іоанна, 19 розділ, 34-34 вірш написано: «Але один із воїнів списом проколов йому бік, і тут же витекли кров та вода». Кістки тих, хто висів на хресті, розтрощовували, щоб вони не мучилися, але вмирали швидше. Коли воїни прийшли, щоб це зробити, Господь був уже мертвий, але один із воїнів списом проколов йому бік, і тут же витекли кров та вода. Цю кров так само було пролито для нашої спокути. Але гамилки йому не перебили, щоб виповнилося слово: кістка його не буде поламана. Після цього прийшов таємний учень Іосип з Ариматеї та просив тіло Ісуса, щоб поховати. Прийшов інший таємний учень Нікодим і приніс склад салої і смирни, щоб помазати тіло Христа. Отже, вони взяли тіло Ісуса та обгорнули його полотном з пахощами, згідно зі звичаєм поховання в іудеїв. На тому місці, де він був розп'ятий, був сад, в саду нова гробниця, в якій ніколи ніхто не був похований. Там поклали Ісуса, тому що труна була близько. Там здійснилося ще одне слово: «І дам нечистивим замість його поховання, і багатих замість його смерті, бо він не вчинив беззаконня, в його устах не знайдемо омани». Слово Боже нагадує нам, що навіть у найтемніші моменти нашого життя ми можемо знайти світло через віру в Христа. Нехай наша надія завжди буде у ньому, бо він наш Спаситель і джерело вічного життя.